Добрий день, мої друзі. Ми зараз знаходимося біля Львівського органного зала. Вечір добрий, шановне панство. Львів, Західна Україна. Ми зараз знаходимося в органному залі. К нам приїхав литовський віртуоз Гідас Пенкевичус. Він привіз свої твори, які посвящені нашій Україні. Гімн України и также Иоганн Себастьян Бах. Все его музыку зараз будем слухать. Назад, потом поведешь назад. Потом панорама сюда и выключаю.